Великий 315 дюймовий 4K UHD монітор Бенк PD3220U з технологією Аккала, доступний для придбання в торба. Цей монітор задовольнить професійні потреби найвибагливіших дизайнерів. Для початку монітор забезпечує 100% охоплення колірного простору SRGB та 95% п'ять відсотків що забезпечує рівний перехід кольорів та надзвичайно багату колірну гаму. Технологія АККАЛА дозволяє відтворювати оригінал зображення з мінімальним значенням дельта менше дорівнює 3 у колірному просторі Adobe RGB та sRGB. Також монітор Benk PD3220U підтримує технологію HDR 10, що дозволяє попередньо переглянути ефект HDR при редагуванні відео. Щоб забезпечити професійну точність кольорів. Виробник використовує індивідуальне заводське калібрування, яке перевіряється на відповідність галузовим стандартам передачі кольору Kelman Verified та Pantone Validated. Монітор pd 3220 u також має кілька спеціалізованих режимів, включаючи режим CAD-CAM, режим анімації та режим темного приміщення. Також доступний режим MBook, який наближає кольори до Mac. Функція IXisync дозволяє синхронізувати колірні профілі між Mac та монітором. Монітор BenQ PD3220U підтримує різні варіанти відображення вмісту для підвищення продуктивності. З функцією DualView ви можете демонструвати роботу в двох режимах без необхідності в двох екранах. З можливістю КВМ-перемикача, ви можете використовувати одну клавіатуру та мишу на одному моніторі для роботи з вмістом двох ПК. І з допомогою програмного забезпечення DisplayPilot ви можете розділити робочий стіл на кілька вікон з різними програмами. Також Монітор BenQ PD3220U має пристрій управління хатки pac G2, який дозволяє встановлювати необхідні налаштування монітора та переходити з одного режиму в інший. Ергономічний дизайн підставки монітора BenQ pd 3220U допомілі ампер мА створити зручне та охайне робоче середовище. Ви можете вибрати оптимальну висоту, кути нахилу, повороту та обертання монітора. А вбудований USB-концентратор дозволяє підключати необхідне обладнання та усувати безлад від кабелів. Додатково, на моніторі є два порти USB Type c Thunderbolt 3 для шлейфового підключення двох к моніторів одночасно з швидким обміном даними. Таким чином, монітор BenQ pd 3220U, це високоякісний 31,5 діймовий 4 4K-UHD монітор з технологією АККА, який доступний для придбання в торба. Він задовольнить потреби найвибагливіших дизайнерів, надаючи прекрасну точність кольорів та широку колірну гаму. Крім того, він підтримує різні режими та функції для підвищення продуктивності і має ергономічний дизайн для зручності користувача.